Кабукі – один із видів традиційного театру у Японії. Його вистави поєднані музикою, ефектними постановками та особливим театральним гримом. Аби розгледіти тогочасних акторів у всій красі, в музеї імені Шептицького відкрилась виставка гравюрних робіт «Світ Кабукі». Театр Кабукі – це було для городян, мистецтво для городян, і воно надзвичайно видовищне, воно надзвичайно яскраве, воно надзвичайно цікаве. І ця гравюра відкриває нам трошечки от для японського глядача власне оцей світ. Картини виконані у спеціальному жанрі укіё-е. На гравюрах зображені не реальні люди, а театральне перевтілення акторів. Їхні обличчя схожі на маски, а пози і жести умовні. Мистецтвознавець Роман Яців уже декілька років досліджує японське мистецтво. Каже, так майстерно відтворити техніку гравюри могли лише японці. Настільки тонко філігранно, зважаючи на сам характер малюнку, на ту традицію трактування природи, людини, от середовища цього, і просто це дивовижна загадка, як можна досягати такої майстерності. Велика радість для всіх інтелектуалів, для людей освічених побачити ці твори в оригіналі. Колекцію творів подарували музею представники посольства Японії в Україні ще у 1997 році. Згодом частину робіт передали до інших українських музеїв у Полтаву та Севастополь. Виставка є цікавою тим, що вона представляє одну із найбагатших культур традиції японського театру. Фактично колекція поміщує близько 160 творів. Наша експозиція представляє близько 130 творів. Відкрили виставку символічно. У рік, коли виповнюється 25 років, з дня встановлення дипломатичних відносин між Україною та Японією. Я дуже радий, що нам вдалося цей проект реалізувати, адже цього року рік Японії в Україні. Тому це далеко не останній організований захід, який ми будемо проводити у Львові. До прикладу, ми ще плануємо у цьому місці висадити дерева сакур. Світати у музей Шептицького та розгледіти роботи може кожен охочий, адже виставка триватиме до 26 березня. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА Новини.